студія відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Дев'ятигодинна тривога і удари градами та важкою артилерією. Росіяни знов гатили по Нікопольському району. Окупанти двічі за ніч обстріляли Марганецьку громаду. Туди прилетіли понад 30 смертоносних снарядів. Пошкоджені житлові будинки та кафе. Але, на щастя, люди не постраждали. Наводив ракети на Дніпровську ТЕС і полював за системами ППО. У Дніпрі взяли під варту місцевого жителя, якого затримала Служба безпеки України. Зрадник був агентом ГРУ. Працюючи водієм у фармацевтичній компанії і курсуючи різними маршрутами, він збирав розвіддані про підрозділи Збройних сил України. Насамперед, російський агент намагався виявляти бойові позиції сил протиповітряної оборони і розташування штабів оперативного командування ЗСУ. А ще запроданець передавав агресору локації місцевих об'єктів тепло- та енергозабезпечення. Звіти про наслідки повітряних атак надсилав своїм роботодавцям через закриті канали зв'язку. Зокрема, надавав фото з прив'язкою до місцевості та детальним описом. Контррозвідники затримали ворожого агента на гарячому. Йому загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили поплічнику ворога про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Дніпропетровщині стало більше пунктів незламності. Зараз їх вже понад 400. Вони розгорнуті у школах, садочках, бібліотеках, старостатах, поліцейських відділках, наметах ДСНС. Ще майже пів тисячі власних локацій незламності відкрили також підприємці у різних куточках області. Адреса на мапі незламність.gov.ua, у Telegram та Viber-ботах. Дніпро готується до всіх можливих викликів. Зокрема, в котельнях зараз тестують альтернативні джерела живлення, зазначають фахівці КП «Теплоенерго». Так, на одному з теплопунктів проводять пусконалагоджувальні роботи на генераторі. Торік, зазначають комунальники, в цій котельні встановили сучасну енергоощадну автоматику для керування котлами. Цьогоріч замінили аварійну ділянку трубопроводу опалення, що в комплексі дозволило заощадити Дніпру до 20% енергоспоживання. На цій найбільшій котельні встановили 3 дизельні генератори. Зазначимо, більшість котелень міста також вже з генераторами. Та котельня, на якій ми зараз знаходимося, обеспечує порядка 150 жилих домів, около 18 шкіл і 23 дитячих комбінатів, около 180 тисяч потребителів. Вот. Тобто котельня доволі-таки велика, нагрузка велика. Все жители всех этих 180 домов, всех лечебных, детских и дошкольных учреждений будут с теплом. Забота о жителях в критические моменты, в критические ситуации, связанные с блэкаутом, являются на сегодняшний день приоритетом. Это не последние генераторы, которые мы устанавливаем, мы будем продолжать эту работу. Подобные генераторы будут устанавливаться не только на объектах теплоснабжения, но в том числе и на водоканалах, и на канализационно-насосных станциях. У Дніпрі продовжують моніторити також справність інших об'єктів критичної інфраструктури. Цього разу інспектували тягові підстанції, що живлять контактну мережу для руху трамваїв та тролейбусів. Здійснив перевірку черговий по місту директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігор Маковцев. Таких будівель, таких інфраструктурних об'єктів електротранспорту 39, тому кожен день проводяться поточні ремонти, огляди, техогляди. Якщо є пробій, якщо є замкнення якесь кабелю, то така пересувна лабораторія виїжджає на місце, підключається до кабелю, є можливість подивитися, який неісправність кабелю і в якому місці, на якому відстані від точки підключення. Відвідав черговий по місту і пункт незламності, розташований на проспекті Нігояна, 49. Тут у разі відсутності світла дніпряни можуть зарядити свої гаджети, зігрітися, випити гарячого чаю. У прихистку також є приміщення для матері та дитини. Загалом працівники електротранспорту вже облаштували 6 таких локацій.
Водійське посвідчення за 3 місяці, та ще й задарма. У Дніпрі одна з автошкіл безкоштовно навчає водіїв, точніше водійок. Курси для переселенок, волонтерок і тих пані, які носять форму ЗСУ. А ще тут навчають правилам дорожнього руху дітвору. Як автошкола за час Великої війни перетворилась на освітній центр і чим ще допомагають – дивіться далі. Ця невеличка кімната за неповні 11 місяців війни перетворилась на такий собі нескінчений конвеєр допомоги. В учбовому центрі «Автошкола» у Дніпрі опанували кермо вже близько 200 слухачок. Більшість з них – переселенки. В них, як виявилося, дуже гостро ставало питання щодо особистої евакуації, щодо евакуації їх дітей. На жаль, ми не могли навчити всіх, тому що кількість заявок була більше 10 тисяч. Ми це робимо власним коштом, за свій рахунок. Сісти за кермо хотіли. Але не вміла пані Ганна, жінка-переселенка з Харкова. З 10 ночей 8 ми провели у підвалі. Спочатку ми були у нашому погребі маленькому, але потім ми зрозуміли, все почалося сипатися. Жінка розповідає, у Харкові обстріли не вщухали ні на день. Вже думала, що в погребі і залишиться назавжди. Врятуватись допомогли добрі люди. Каже, якби вміла їздити, було б набагато легше. Тож по приїзду до Дніпра відразу записалась на курси водіння. Для мене було важливо це онлайн-формат. Чому? Тому що я в такому була, состоянні, коли... Важлива безпечність. Я давно планувала це зробити. Для мене не важко. Це навчання, яке для мене воно приходить з задоволенням. Окрім переселенок, охочими опанувати кермо були і волонтерки, і військовослужбовиці. Взяти всіх на безкоштовний курс при всьому бажанні не могли, кажуть в автошколі. До того ж, мали витрачати ресурси і матеріальні, і фізичні, ще й на гуманітарку. Засоби особистої гігієни для дорослих, мокрі серветки, сухі серветки. Памперси для діточок, для жінок особиста гігієна. Ліки ми особисто їх переводили, щоб розуміти, що для чого. Гуманітарку збирали всім миром. Щось допомагали благодійні організації, а щось купували за свій рахунок. Якщо в гривнях, то це на 500 000 гривень. Якщо в сім'ях, наразі з квітня місяця це близько 400 сімей. Там такі історії, що мене зараз так трошки пробирає. Коли люди розповідають, як вони проводили час у підвалах, при обстрілах, що залишилось від їх домівок, від того, де вони жили, все спокійне своє життя. І тут, там кожна історія, вона, для мене це страшно. Тобто я не уявляю, що б я робила на їх місці. Окрім дорослих, правила дорожнього руху в автошколі викладають і малечі. За інструктора переселенець з Харкова пан Дмитро заняття проводить онлайн. Кожен з вас хоч раз в житті з батьками, з дорослими, бабусі, дідусі ходили від школи додому. Точно ви приходили через пішохідні переходи. Подібних курсів для найменших учасників дорожнього руху у Харкові не зустрічав, каже інструктор. Дещо їх навчили батьки, дещо вони в школі знали та зрозуміли. І я повинен зрозуміти, що вони знають, що їм дати ще, чого вони ще не знають і що для них буде корисне. Курс автошколи на новий рік навчити ще більше майбутніх водіїв. Стати одним з таких можна за номером, який ви бачите на екрані. Запрошуємо на безкоштовне навчання по всій країні, де б вони не знаходилися, вони можуть телефонувати до нас, приходити, заповнювати заявку на сайті і ми будемо їх відбирати. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Майстри Петриківки розрадили ЗСУ. Тепер світова нематеріальна спадщина на бойовій машині бійців. Майстри розмалювали відомим на весь світ петриківським розписом військовий гелікоптер і спорядження бійців. Така ідея виникла, коли захисники відвідали громаду. Вони побували на екскурсії та взяли участь у майстер-класах з традиційної для цієї місцевості техніки малювання. На знак підтримки та вдячності художники вирішили додати гвинтокрило яскравих барв. Кажуть, хочуть, аби вони піднімали українським захисникам настрій, знімали напругу та додавали сил боротися з ворогом.
І на сам кінець про спортивні новини. Додому з медалями. Дніпрянин Демір Філаретов став призером чемпіонату світу з водних лиж серед юніорів до 17 років. Він пройшов у чилійському місті Сан-Бернардо. Стрибок на 52,5 метри приніс дніпрянину одразу дві нагороди – срібло у багатоборстві та бронзу у стрибках з трампліна. Зазначимо, спортсмен – абсолютний чемпіон Європи з воднолижного у своїй віковій групі. І це була остання інформація на цю годину. Після випуску дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Побачимось у вечірньому етері. Не перемикайте.